Вітаю! Якщо ваша USB-флешка несправна, не спішіть викидати її у смітник. Сьогодні я покажу вам, як її відновити. А поки підпишіться на канал, це мотивує мене робити більше корисного контенту для вас. Отож, перейдімо одразу до вирішення проблеми. Для початку спробуємо відновити флешку без втрати даних. Якщо не вийде, тоді я покажу інший спосіб. Натисніть Windows плюс R та напишіть CMD. Далі у вікні, що з'явиться, введіть команду Check Disk. Буква вашої флешки, щоб побачити її, натискаємо на цей ПК та погляньте, яка буква в дужках. У мене X. Двокрапка /F/R. Якщо немає букви, то потрібно їй букву надати. Відео про те, як її надати, є в описі до цього відео. У підсумку ваша флешка повинна з'явитися, а файли повинні бути на місці. Якщо нічого не вийшло, давайте спробуємо інший спосіб. Видаляться усі файли на флешці, але відновлюється її працездатність. Детальніше про цей спосіб я розповім уже під час самого процесу. Натисніть на клавіатурі кнопки Windows плюс R та в полі, що з'явиться, введіть Disk Part, потім OK. Однак, майте на увазі, що усі дані на USB-флешці будуть видалені та не підлягатимуть відновленню. Автор не несе відповідальності за втрату даних. Ви це робите на свій страх та ризик. Якщо вам потрібна консультація, можете звернутися в мій телеграм-канал. Як завжди, всі команди наведені в описі відео. У цьому вікні напишіть «List Disk» та знайдіть, під яким номером ваша флешка. Як зрозуміти, під яким номером вона знаходиться? Для цього потрібно визначити, який обсяг пам'яті вона має, і співставити її об'єм зі стовпчиком «Size». Для прикладу, у мене на 8 ГБ. І, як правило, вона буде останньою в цьому списку. Наголошую, знову ж таки, уважно подивіться на номер флешки. Вибір неправильного номера призведе до видалення всіх даних з вашого комп'ютера. Так, у мене вона під номером 3. Далі. Select Disk 3 та натисніть Enter. Відтак, потрібно очистити її командою Clean. Потім, створіть простий том Create Partition Primary. Формат FS дорівнює NTFS. Поки йде форматування, коротко розповім про те, що відбувається. Простими словами, флешка розділена на сектори, де зберігається інформація. Під час форматування всі сектори очищаються, а пошкоджені виявляються та маркуються як непридатні для використання, щоб у майбутньому система їх уникала. В кінці, коли форматування флешки завершилось, залишилось надати букву флешці. Пишемо Assign та Exit. Тепер можна її використовувати. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам врятувати вашу USB-флешку. Якщо у вас виникли додаткові питання, тоді можете поставити їх у коментарях або в моєму телеграм-каналі. Дуже дякую за увагу та до нових зустрічей!